Привіт, друзі! Ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання, час приєднуйтесь до нас, це розмова на тему. Як завжди, по середах Миколаївська обласна рада національних товариств представляє. Сьогодні вона представляє голову Миколаївського обласного товариства поляків Єлізавета Селянська, член Миколаївського обласного товариства поляків Олександр Магденко, головний диригент, заслужена артистка України Вікторія Жацько і директор Миколаївської обласної філармонії Олександр Добровольський. Ці гості сьогодні у нас в студії, друзі, а тема нашої сьогоднішньої розмови дуже цікава. Адже 11 листопада – особливий день для наших сусідів – поляків. А чому він особливий? Дізнаємось саме зараз. Друзі мої, доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії. І Єлізавета Гайсівна, будь ласка, чому 11 листопада – особливий день для наших сусідів – поляків? 11 листопада, це вже буде 99-та річниця, День Незалежності. Польща завоювала незалежність у 1918 році, і наступного року буде вже 100 років. Перед цим 123 роки Польщі взагалі не було на карті Європи і світу. І тому поляки цілий час боролися за свою незалежність, вони хотіли, щоб була їх держава вільна і незалежна, і нарешті вони це отримали. У нас завжди, кожного року у товаристві, ми робимо якісь концерти, а також робимо лекції з історії і дивимося фільми, показуємо фільми, починаючи від наймолодших дітей, для молоді і найстарші вже такі більш поважні і фільми. Цього року на тому тижні у нас проходив тиждень фільму. Для молоді, я хочу звернути увагу, для молоді показували фільм, який відображує незалежність, боротьба за незалежність у Польщі, «Сізифова праця» називається. Дуже прийшло багато молоді, і вони були під враженням, я скажу, цього фільму. Особливо ці моменти, коли це ліцеїсти були, коли вони боролися проти русифікації, тому що в ті часи Польща була, розділили її Росія, Німеччина і Австро-Венгрія. І я хочу передати слово Олександру Магденку, який був теж присутній, і він розкаже про враження молоді, свої і враження молоді від цього фільму. Олександр Євгеньович, будь ласка. Я оглядав цей фільм вже другий раз, і я би його оглядав ще кілька разів. Це дуже якісний фільм, який гарно сфільмований, і він передає все, що було в книзі, і деякі навіть кажуть, що цей фільм краще за книгу. Дійсно, режисер гарно постарався, і всім, хто був присутній на цьому фільмі, сподобався момент, коли новий ліцеїст прийшов на заняття польської мови, які були не обов'язкові, і коли викладач спитав, що він може з Міцкевича зачитати, він прочитав вірш «Редута Ордона». Цей вірш був заборонений, як і вся творчість Міцкевича, але цей вірш – це вірш боротьби поляків проти росіян. Коли в 1830 році було листопадове повстання, і поляки обороняли Варшаву, там була редута, яка була підірвана, щоб не дати росіянам амуніції та пороху. І саме про цей момент я хочу зараз прочитати вірш. Будь ласка. Польською мовою буде? Так, польською мовою. Редута Ордона Адам Міцкевич. Нам щеляч не казано, встомпіум на джаво і спуйжавом на поле, двіще армат гжмяло, артилерію руський чонкнув ще шереги, просто двуго далеко, яко може бжегі. І віджам їх водза, прибігу, мечем скинув, і як птак єдно скшидво войска свего звінув. Вилєва ще з-под скшидва щічньона піхота, двугом чарним колумном, як лава буота, насипана із крамб багнетов. Як семпи, чарне хоронги нашміч провадзом за стемпи. Причевнім старче бяла, вомска заосчона, як вас бодонце може, редута ордона. Где ж есть круль, что на жежі твумите, вы праві? Чи джелі їх одваги, чи перцям надставя? Не, он щеджі о 50 миль на своїй столиці. Круль великий, самовладник свята половіці, смарщив брві і тисячу кибіток на тлечі. Подписав, тисячу маток оплакує дечі.
скинув, падаєм кнути от нєм на дохіви, моцажу, як бук щільний, як шатан звошліви. Ну, спасибі вам, Олександр Євгенійович. Друзі, ось бачите, ми так можемо і польську мову вивчити, і граючи, а чому ні? Олександр Євгенійович, і ви хотіли ще щось співати нам, перш ніж ми передамо слово заслуженої артистки України, диригенту Вікторії Жадько, будь ласка. Ну, я хочу, може, ще сказати так. Про спів. У нас завжди на концертах... Ну, дуже багато молоді і дорослих вчать і далі вже співають патріотичні пісні. І вони найбільш такі цікаві і найбільш люблять їх співати. Ну, я ще хочу додати до цього, що коли Польща отримала незалежність, завоювала незалежність у 17-му році, то першим прем'єр-міністром Польщі був великий, ну, святого ім'я у нього було Ігнацій Ян Падеревський. І він був перший прем'єр-міністром. Ну, і на концертах цього року у нас буде, концерт буде давати філармонія, вони вже розкажуть про польську музику, а Саша заспіває, ну, одну з пісень, ну, нас дуже багато співають, а це одна з найбільш таких шанованих, і це була теж, якби, неофіційний гімн Польщі, так? Так, я би хотів співати пісню «Рота», яка повстала під час германізації поляків на теренах Німеччини. Зараз це Польща. Нежучим же міськом наш руд, не дамы погрешть мовы. Польський ми народ, польський люд, крулєвський ще пястови, не дами би нас гнем бів в рук, так нам допомож Бог, так нам допомож Бог. Спасибі вам, Олександр Євгенійович. А Вікторія Анатольовна, ви підспівали Олександру, адже ви маєте саме безпосереднє відношення до поляків, так, Вікторія Анатольовна, будь ласка. Маю певне відношення, так. Я є членом польсько-українського ставаришення «Криниця». Це культурно-освітня інституція, яка працює в рамках... серед інших дуже великої кількості подібних інституцій в Україні. Вона функціонує в Києві, але це статус у неї всеукраїнський. Тому, якщо ви, шановні слухачі, прийдете на концерт, ви побачите там банери нашої спілки «Криниця» і, думаю, що і місцевих польських інституцій. Тому ми всіх запрошуємо, особливо тих людей, які відчувають або знають про те, що у них є польські корені. Ви зможете ознайомитися. Можливо, для вас ця інформація нова буде, що можна звернутися десь тут, в Миколаєві або в Києві, до своїх, можна сказати, братів, і почати цікавитися польською культурою, вивчати її мистецтво. Ми запрезентуємо вам класичну музику польську, академічну, яка написана в період 19-го, 20-го, 21-го століття. Тобто це музика різнопланова, але вона академічного спрямування. Виконувати буде колектив філармонії, камерний оркестр «Ars Nova». Я буду за диригентським пультом, а також буде у нас задіяно в програмі два солісти. Це саксофоніст Сергій Гальцев. Так. І піаністка з Києва, відома вже миколаївській публіці своїми неодноразовими приїздами до Миколаєва, Оксана Ренденко. Я так розумію, що під час нашого прямого ефіру, друзі, ми презентуємо концерт, який в Миколаєві відбудеться незабаром. Олександр Дмитрович, будь ласка, детальніше. Детальніше цієї суботи о 14:00 у Палаці культури будівельників на Сухому фонтані відбудеться цей концерт. Так що, будь ласка, ми вас всіх запрошуємо. Програма буде досить цікава і різноманітна, тому слухачі познайомляться з новими творами, які не виконувалися досі в Миколаєві. Це буде декілька прем'єр.
Отож, ми всім радимо прийти і познайомитися з цією музикою. Зараз вже пройшло декілька репетицій, і я особисто дуже зацікавився цією музикою. Тому, щоб поділитися цією інформацією, ми всіх запрошуємо на концерт. А взагалі філармонія вже досить давно знайома з Польською Республікою, тому що з 95-го року ансамбль «Узори» гастролює до Нідерландів, і кожного разу ми перетинаємо Польщу. Раніше це були потяги, електрички, а зараз літаки. Автотранспортом. До літаків ми ще не доросли поки що. От. І завжди ми спілкуємось з людьми, бо як не крути, а майже 12 годин ми їдемо по цій країні. І кожного року ми спостерігаємо, як вона змінюється на краще, як стають гарнішими дороги, як стають гарнішими поселення, там навіть невеличкі села, це просто як лялькові якісь будиночки. Дуже, дуже красива країна, приємні люди, гарна музика, тому це спілкування, це товаришування, я би сказав, воно дуже приємне. Ви казали, гарна музика, а крім патріотичності, Олександр Євгеньович, будь ласка, ось вас, наприклад, чим ще приваблює музична творчість поляків? Ну, поляки досить відомі своїми композиторами, наприклад, Шопен. Ну, я дуже часто слухаю польську музику класичну, і мені вона подобається, бо вона відображає любов до своєї батьківщини. Іноді сум за нею, коли людина вимушена поїхати з батьківщини через політичні причини. Угу. Тобто ви бачите в музиці Польщі лише любов до батьківщини. А Вікторія Антонівна, можливо, ще щось є, звичайно, в польській музиці? Я би сказала, що звичайно для кожної людини в світі, яка хоч трошечки слухала класичну музику, знає щось. Польща – це Шопен. Але звичайно слід згадати також Генріка Вінявського, відомого скрипача. Адже ж ми знаємо, що скрипкова школа польська належить до одної з кращих світових скрипок. Школ. Тому ми не можемо забувати також це ім'я. Далі, Польща дуже відома останнім часом стала великою зацікавленістю і інтенсивним розвитком сучасної і надсучасної музики, тобто модерну і ультрамодерну. І я би сказала, провідним фестивалем світовим сучасної музики є славнозвісна Варшавська осінь, яка вже дуже багато років триває. Це один з найпрестижніших, якщо не можна сказати, найпрестижніший міжнародний фестиваль сучасної музики. Тому, звичайно, традиції є великі, і нам багато про що є з поляками говорити. У мене зав'язалося багато контактів з поляками, багато друзів з часів моєї перемоги на міжнародному конкурсі диригентів імені Грзегорза Фітельберга в Катовіцах. Це один з найпрестижніших у світі диригентських конкурсів. І ви там одержали перемогу. Так, Вікторія, так, золоту медаль. Ну, це було вже трошки давно, 95-го року, але з тих часів у мене постійна співпраця. Але перемога не перестала бути перемогою, так? Ну, звичайно. Можу навіть сказати, що вона і досі є єдиною із представників усіх слов'янських націй. У цьому конкурсі ніхто ніколи не перемагав ні до, ні після, на жаль. От якось так весь час отримували перемогу якісь японці або останнім часом американці, до того були німці, дуже, дуже у них багато велике визнання мали. А от із слов'ян поки що я єдиним переможцем є. А і поляки мені тоді сказали: ну, ти наша, вважай, що наша, тому що це сусіди, ми як одна сім'я, і в порівнянні з тими всіми людьми, які приїжджають дуже здалеку, з Китаю, там, з Тайвані, ти наша. І от ми так на цьому якось з ними стоваришувалися, зблизилися, і з того часу я досить багато виступаю в Польщі, маю зв'язки і бачу, що менталітет і культурне якесь надбання, традиції, спосіб життя у нас і у поляків, цінності людські є дуже близькими. Я би сказала, що Польща і Україна є набагато ближчими між собою народами, ніж будь-які інші слов'янські народи. От настільки ми є подібними. Я би навіть сказала, що чехи і словаки є не настільки близькими, як поляки і українці. Ну, це мені так здається. От на мою особисту думку, моє особисте враження. І мова теж дуже є близька, зрозуміла, закони її побудови, кухня,
традиції побуту, традиції спілкування міжлюдського, якісь такі, знаєте, неформальні, неписані правила є дуже подібними. Ну, дуже легко нам знаходити мову. Мало того, нас ще дуже зблизили, звичайно, певні історично-політичні проблеми, які ми сьогодні маємо, вони через це пройшли трошки раніше. Я думаю, що вони нас дуже розуміють, і саме тому Польща якраз була перша країна, яка в час Майдану в 13-14 році, самий перший літак, який з допомогою вилетів до України, це був якраз польський. І я думаю, що саме тому, що вони через це пройшли, вони дуже розуміють нас і підтримують. Принаймні те, що я чую від своїх друзів, це саме так. А концерт, який відбудеться у суботу, і ви будете диригентом, Вікторія Анатольна, він присвячений Дню Незалежності Польщі? Так. Або він ще присвячений тому, щоб донести до наших слухачів і глядачів мистецтво польської культури? Як я хочу сказати, що задум цього концерту у мене особисто виник давно, більше року тому. Ми з дирекцією пропрацьовували цей момент. Надзвичайно багато часу і зусиль у мене зайняло те, щоб добрати програму, яка би презентувала польську культуру якнайширше. Від класики до сучасної музики. Разом з тим, щоб це були твори академічного спрямування, які показують саме оцей пласт Польщі, європейський. Тобто не фольклорний ухил, а саме академічний. І крім того, треба було багато зусиль докласти до того, щоб отримати ноти, дістати ці всі матеріали, такі побутові, ніби технічні речі, але ті самі, які без яких не буває власне свята, не буває мистецтва, тому що воно повинно бути підготовлене. І ми дуже довго готували цей концерт. Я маю надію, що, звичайно, цей концерт відбудеться за сприяння посольства і консулату польського, бо я спілкувалася із послом, і генеральним консулом Польщі. Вони якраз завтра, в суботу не зможуть бути на концерті, бо подібний захід проводиться паралельно в Києві, але я сподіваюся, що, можливо, з Одеси консул завітає, ми принаймні посилали йому запрошення, і посольство зверталося теж з запрошенням, так, щоб ми були все ж таки під в зоні уваги дипломатичних представництв. І тому я би хотіла сказати, що це і політична акція, і культурна акція. Крім того, була ще в мене така мета, наш оркестр «Арснова» ознайомити з польською музикою, бо не доводилось наразі, крім Шопена, грати вже так багато саме польської музики. А там є цікава музика. Так само, як в рамках діяльності своєї члена спілки «Криниці», я так само показую українську музику в Польщі. Це десь щось подібне. Ми повинні, як брати, як добросусіди, відкривати один одного, спілкуватися, більше розказувати і показувати чогось. Коли ми возили нашу українську музику, наприклад, до Австрії, люди підходили і казали, а що це за музика така цікава, де можна купити записи? А ми ніколи не знали, що українська музика є така чудова. Тому ми от заснували в філармонії фестиваль української музики і подумали, що, напевно, це десь щось подібне відбувається з польською музикою в Україні. Вона є, вона чудова, але вона є незнана, її треба показувати і відкривати. І ми добрали спеціально такі твори, які не перевантажені, знаєте, якимись штучними складностями чи якимись там зовсім зверх понад сучасними прийомами, які, може, захаращують трошки звучання, є для підготовленого слухача. Ми взяли такі твори, які зрозумілі, які дають такий емоційний заряд, який зрозумілий пересічному слухачеві, який просто є відкритою людиною. Так, просто вона настільки відкрито емоційно промовляє до слухача, що не потребує жодного спеціальної якоїсь підготовки чи попереднього якогось ознайомлення. Хоча у нас, звичайно, буде лектор-музикознавець, який буде розказувати про кожний твір. Це будуть твори одного з найвідоміших польських композиторів М'ячеслава Карловича. Це один з, скажімо так, фундаторів польської композиторської школи. Буде також у нас представлена творчість Генріка Миколая Гурецького, так само знана постать, хоча більш сучасна. Буде цікавий композитор, який писав дуже багато музики для кіно, і нещодавно помер лише, Войцех Кілар. Ця музика відома тим, власне, творчість Кілара відома тим, що він дуже спирався багато на творчість гуральських етносів, які проживають в Польщі, тобто на фольклорних витоках. І це дуже цінна якраз така інформація. Ну, от такі твори ми
показали всебічний, ніби трошки і фольклорний напрямок на академічному матеріалі, і теж трошки традиційний, якийсь трошки авангард. Ну, я думаю, що нудно не буде. Я особисто добирала твори, дуже-дуже сподіваючись на те, що вони будуть зрозумілі слухачеві і покажуть нам те обличчя Польщі, яке, можливо, ще для них не відкрите, не знайоме на сьогоднішній день. Тобто усі жанри практично охоплені, так, у вашому так, концерту? Так, від класики. От «Карлович» – це така основна п'єса для камерного оркестру світової, скажімо, класичної спадщини вже. А Яцек Грудінь – це молодий композитор, який от зараз творить. Концерт для саксофону, до речі, дуже цікавий інструмент, який не так часто звучить сольно у Миколаєві, тим більше в супроводі камерного оркестру в жанрі академічної музики. Фортепіанний концерт теж дуже цікаве звучання має, Оксана Ренденко заграє. Він, до речі, альтернативно виконується теж із солюванням не фортепіано, а клавесину, що теж цікаве звучання має. Тобто композитор заклав можливість звучання як фортепіано, так і клавесину. Це цікава така задумка, я думаю, що, можливо, ми колись його зіграємо навіть з клавесином. Єлизавета Гайсівна, ви плануєте відвідати концерт, і члени вашого Миколаївського обласного товариства поляків планують? Так, ми, ну, по-перше, ми плануємо і відвідати концерт, і, а по-друге, ми теж беремо участь, ми вносимо таку літературну нотку у цей музичний концерт. Наша молодь готує вірші, які ми якби погодили так з пані Вікторією. Вірші про музику, про польську музику, вірші польською мовою, і вони будуть якби такими краплями літературними між музичними творами. Діти дуже хвилюються, вони готуються, так що сподіваємося, що буде все добре. Олександр Євгенович, ви берете участь в цьому концерті? Звичайно, я читаю вірш фортепіано Шопена. А не зможете зараз? Ну, приходьте на концерт. Я, да, не на будемо, концерт, а, не будемо підкривати інтригу, хай зберігається інтрига, так? Адже дійсно концерт є концерт, і сподіваємось, що він буде цікавим, як ви казали, Вікторія Анатоліївна. Але для того, щоб підготувати такий концерт, треба ретельна робота напередодні, так? Ну, я особисто витратила всю свою літню відпустку для цього, щоб підготувати матеріали, відібрати це все, скомпонувати, адже ми вірші підбирали дійсно ретельно, перечитали ми всю збірку разом, передивилися, і до кожного твору підібрали той вірш, який максимально, ну, підходить, створює атмосферу. І музичні твори теж були там, дискусії, можна було і так, і ще якось, і інак, і ми хотіли вибудувати якусь концепцію. Це, звичайно, велика розумова праця і організаційна велика праця теж. Олександр Дмитрович, така велика праця, ретельна праця напередодні концерту, але вас не лякає будь-яка праця? Ви завжди готові? Готові для будь-яких планів Вікторії Анатоліївни Жадько, так? Ми ж для того існуємо, як творча лабораторія, тому що ніколи наперед не можна зрозуміти, який буде результат, допоки не починається сама робота. І вже коли йде робота, тоді зрозуміло, а щось треба тут скоригувати, щось треба там скоригувати. А допоки це на рівні просто бесід, якихось планів, то все виглядає досить цікаво і хочеться все робити. Тому ми відбираємо декілька тем і починаємо з цим працювати, а далі вже глядач каже своє резюме, що вдалося, що не вдалося, які є побажання. Тобто завжди щось нове – це ризик. Коли ми ніколи такого не робили і починаємо робити, то, звичайно, це такий крок у непізнане. Ви ризикова людина, Олександр Дмитрович? Ризикова? Я до певної міри, коли я вже відчуваю, що ризик вже занадто великий, можливо, це потребує більше часу для підготовки або якихось інших умов для того, щоб це привести до виконання. Але фактично будь-яку ідею можна втілити. І кожен з нас, якщо ця ідея з'являється, значить ми готові для її виконання. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам про концерт ще раз, з ваших уст. І ще раз нагадуємо, цієї суботи, 11 листопада, о 14 годині,
Спаський спуск 13 – це палац культури будівельників. О 14-й годині починається концерт, присвячений Дню Незалежності Польщі. Камерний оркестр «Арс Нова» та Вікторія Жадько чекають вас із новою програмою. З новою програмою. Вікторія Анатоліївна? Так, програма дійсно нова. Більшість творів виконується в Миколаєві, всі твори виконуються вперше, а більшість творів в Україні виконується вперше. Ось бачите, який концерт чекає на вас, шановні глядачі. І я пропоную, що у вас вистачить часу, щоб відвідати цей концерт. Ну ось, друзі, а зараз наш ефір закінчено. Я бажаю вам всього найкращого. Це була розмова на тему «На все добре».